Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події в Україні на цю годину. Найважливіше таке. Антитерористична операція на Сході триває. В Донецьку на вулиці вийшли шахтарі, а в Слов'янську бойовики знищили психіатричну лікарню. Коли підрахують голоси і оголосять переможців? Останні дані щодо результатів голосування. Новому президенту нову Верховну Раду. Чекаємо перевиборів, чи депутати зможуть створити нову дієву коаліцію. Зниклі спостерігачі ОБСЄ знайшлися у полоні сепаратистів. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Щоправда, де саме, не уточнюють. Керівництво самопроголошеної Донецької Народної Республіки запевняє, у самому Донецьку бранців немає, їх захопили десь в області. Зв'язок із групою спостерігачів ОБСЄ втратили напередодні. Зникло четверо чоловіків із Данії, Швейцарії, Естонії та Туреччини, які проводили моніторингову місію на кордоні з Луганською областю. Незважаючи на це, організація із безпеки і співробітництво в Європі поки не збирається згортати місію в Україні. Вони отримуються однією з груп, скажімо, проросійських груп, і зараз іде робота по їх звільненню. Поки що у нас немає офіційної інформації про те, що місія десь припиняє свою роботу. Ні, вони продовжують свою роботу. Незважаючи на антитерористичну операцію, луганські сепаратисти збираються провести вибори. Голосування за депутатів Верховної Ради так званої ЛНР запланували на 14 вересня. Про це заявив прем'єр-міністр самопроголошеної Луганської Народної Республіки Василь Нікітін. Про ситуацію в Луганську та зухвалі плани сепаратистів поговоримо із Дмитром Снігирьовим, головою громадської організації «Права справа». Дмитре, тож яка зараз атмосфера в місті, як ви оцінюєте заяви і плани Нікітіна? Заява пана Нікітіна – це не більше, ніж піар-хід самого пана Нікітіна, який фактично не володіє ситуацією і не контролює ситуацію в Луганській області. Бо на сьогодні тандем Нікітін-Болотов, який представляє фінансово-олігархічний клан пана Єфрема, який виступає фактично його провідником його політики, контролює лише місто Луганськ. Дві третини області на сьогодні контролюються загонами донських козаків, які напряму підпорядковані Москві, або загонами пана Мозгового, який так само підпорядкований Москві. Тобто три угрупування, які є в стані збройного конфлікту, ворожнечі між собою. Тому казати про якісь вибори, тим більше, що зараз розпочалася активна фаза АТО, ну це як мінімум несерйозно. В зв'язку з активною фазою АТО почався масовий відтік як самих сепаратистів, так відповідно і вивід членів їхніх родин. З нами на зв'язку був Дмитро Снегирьов, голова Луганської громадської організації «Права справа». Піввідсотка до остаточного результату. Центральна виборча комісія опрацювала майже всі електронні протоколи і активно приймає їхні паперові варіанти. Нового президента ЦВК ось-ось оголосить. За підрахунком голосів і останніми подіями в комісії стежить наша кореспондентка Євгенія Скорина. Женю, добрий вечір. Коли вже будуть остаточні дані? Добрий вечір, Віталію. Скажу тобі, що сьогодні в ЦВК справжній протокольний ажіотаж. Аж за день сюди привезли понад 70% паперових протоколів. Це при тому, що вчора і позавчора було тільки 16. Загалом Центр виборчком проштампував уже половину паперових виборчих звітів. Цим тут, власне, і вихваляються. Сьогодні Центральна виборча комісія отримала вже 95 із 189 протоколів окружних виборчих комісій, які необхідні нам для того, щоб встановити офіційні результати виборів президента України. Тобто сьогодні ми перетнули своєрідний екватор. На завтра вже залишилось менше протоколів, ніж було до цього часу. І ми сподіваємося, що завтра у нас буде пікове навантаження на Центральну виборчу комісію в контексті отримання протоколів окружних виборчих комісій. Готові прийняти всі 94 протоколи, які залишились. Що
Прибули в Києві славнозвісні паперові протоколи з Луганської області. Якраз із тих двох проблемних округів у Біловодську та Сватову, де заблокували електронну систему вибори. Виборчі голоси в дорозі охороняла міліція та місцева самооборона. Представники тамтешніх комісій розказали, якими непростими видались для них ці президентські вибори. В них забирали бюлетні, погрожували та стріляли. У Дарському районі були проблеми з трьома дільницями. Забрали в двох бюлетні зовсім, а в одному скриньку, яку голосували на дому. Все нормально пройшло. Люди пішли на вибори, голосували. По округу у нас два проблемних. Це станиця Луганський і Славносерський район. Участків 99 участків не функціонували. Крім того, ЦВК вже встановила результати виборів за кордоном. Там голосували майже 73 тисячі українців. Цікаво, що їхні вподобання трохи відрізняються від загальноукраїнської статистики. Хоча більше половини громадян все ж віддали свій голос Петру Порошенку. А от на другу сходинку замість Юлії Тимошенко всівся Олег Ляшко з 9% голосів. Трійку замикає Анатолій Гриценко, який має за кордоном трохи більше 8% прихильників. ЦВК вже підписала паперові протоколи з понад сотні закордонних дільниць, з деякими з них були проблеми. Додатково замовлено бюлетені для трьох дільниць, це в Малайзії, в Конго і в Ліберії, в кількості загальній 56. Ці бюлетені з об'єктивних причин, а ви бачили лист Міністерства оборони з цього приводу, не були доставлені до дільниць. Оголошували, що результати виборів працювало 99,5 електронних протоколів. Завтра електронні підсумки тут обіцяють підбити. Нагадаю, що лідером виборчих перегонів є Петро Порошенко. На другому місці Юлія Тимошенко і на третьому Олег Ляшко. Віталій. Напередодні ми розповідали про вибори в Києві. Їх результати аномально повільно рахують. Сьогодні щось змінилося, і хто в Києві перемагає? Дійсно, повільно рахують результати. Статистика особливо не змінилася. Скажу, що на виборах міського голови лідирує Віталій Кличко. Від нього відстає Леся Оробець, кандидат від «Батьківщини» Володимир Бондаренко і колишній мер столиці Олександр Омельченко. Ще меншою популярністю користується Микола Катеринчук. Тим часом до міськради проходять 8 політсил. Найбільше голосів назбирала знову-таки партія «Удар» Віталія Кличка. Зі значним розривом за ударівцями йдуть радикали Ляшка, «Самопоміч», Садового та «Свобода». Ще менше прихильників у «Батьківщини», громадянської позиції Гриценка, «Нового життя» Оробець та «Єдності». Це поки що всі новини з ЦВК. Віталій. Дякую, Женю. Про вибори президента, а також волевиявлення в Києві розповідала із Центральної виборчої комісії наша кореспондентка Євгенія Скорина. Обстріляні житлові будинки та школа в Слов'янську, військові літаки над Донецьком і парад бойовиків у середмісті. Результати антитерористичної операції на сході країни і тих, хто стріляв по мирних жителях, покаже Ірина Любич. Мирні жителі під прицілом. Біля Слов'янська терористи обстрілюють позиції українських військових на горі Карачун. На лінії вогню опинилися житлові квартали мікрорайону Артема. Бойовики поцілили в кілька будинків та школу. У результаті 10 травмованих. Осколком поранило 4-річну дитину. Мінометний вогонь зруйнував і відділення обласної психіатричної лікарні в селищі Семенівка. Персоналу вдалося евакуювати пацієнтів. Учитывая ту сложную ситуацию, которая имеется у нас в городе, мы приняли решение об эвакуации больных в другие лечебные психиатрические учреждения. Не мають спокою і жителі Донецька. Від ранку в небі над центральними районами міста курсують два бойові літаки. Цілий день лунають постріли поблизу обласної травматології та будівлі СБУ. На більшості магазинів у місті таблички зачинено. Перелякані донеччани без нагальної потреби не виходять з дому. Звісно, мені страшно. І ночі сьогодні, і сьогодні батьки мої дзвонили мені і сказали, що сидимо в погребі, тому що опять почалось, опять літають. Откуда стріляють, хто стріляє? Ми ж нічого не знаємо. Нам ніхто нічого не говорить. Думаете, когда стрельба идет и самолеты летают, мимо балкона пролетают, есть опасения? Есть, конечно. Конечно, есть. Думаю, пора уже заканчивать, пора уже садиться, разговаривать и приходить к чему-то мирному. Не к стрельбе, а к каким-то договоренностям с обоих сторон. Я думаю, это
реально зробити. Чому це не робиться, що непонятно. Через наступ українських силовиків бойовики активно змінюють місця дислокації. Центром міста курсують БТРи та КАМАЗи під прапорами Росії та Осетії. Серед жителів побутує думка, що в місті орудують чеченці. Вітчизняні прикордонники виправляють. Кавказців сплутали. Багато розмов іде у нас по чеченцям. То по нашим даним є вихідці з Абхазії, значить. Їх десь путають. Багато тих, які заросших, і всіх читають, що вони не бріються, що теж чеченці. О півдні стрілянина в Донецьку стихла, і в місті запанувала нині незвична тиша. У цей час на вулиці вийшли шахтарі. Раніше незалежна профспілка гірників виступала за єдину Україну. Сьогодні ж працівники Державної Донецької вугільної енергетичної компанії мітингують за Донецьку Народну Республіку. Мовляв, їх знову не почули, адже на референдумі голосували за референдум і вимагають повернути Януковича. У нас провели референдум, который показал, что 90% Донбасса за референдум проголосовал. Они рассказывают, что это все была фальсификация. Не было никакой фальсификации. Поэтому мы сдали и показали свой, как бы сказать, не то, что в шахте мы пашем, но еще и здесь можно показать свой дух и свою силу. Пришел знак протеста того, что сейчас творит киевская так называемая власть. Я не считаю ее действительной властью, потому что как бы там, что бы там ни было бы, наш президент до сих пор Олесь Янукович. По обіді разом із шахтарями покладав квіти до ніг Леніна і самопроголошений голова ДНР Денис Пушилін. А вже за півгодини сепаратиста оголосили в розшук його ж побратими з керівництва ДНР. Мовляв, утік голова та ще й гроші республіки прихопив. Поки самопроголошена псевдодержава, як і риба, починає псуватися з голови, в українських військах справи йдуть вгору. Ми бачимо, після окончання виборів, дійсно наші силовики начали демонстрировать уже адекватные действия. Можно в целом оценивать, что идет навязывание инициативы противнику, а не реагирование, то скорее какое-то рефлекторное, как это было раньше, на акции террористов. Скільки ще триватиме антитерористична операція на Донбасі, достеменно невідомо. Подейкують, що вибити сепаратистів планують до інавгурації нового президента. Ірина Любич, новини, телеканал «Бізнес». За пристрастями президентськими в Україні розпалюються парламентські. Завтра народні обранці вперше після виборів глави держави зберуться на засідання. Найімовірніше почнуть обговорювати новий формат коаліції. Як і що вже не почали, а ось чи готові парламентарі не домовлятися про чергову ширку, тобто широку коаліцію, а складати мандати, як того вимагає народ, розбиралася Анастасія Іванцова. Розпустить чи ні? Що зробить Порошенко з парламентом? Над цим зараз сушать голови усі політологи. З одного боку, новоспечений президент, щоб не втратити суспільну підтримку, мав би почути виборців, більшість яких прагне переобрання Верховної Ради. Тим більше, що Порошенко сам обіцяв це електорату. Атмосфера в суспільстві така, що вона вимагає дострокових парламентських виборів. Розумієте? І це дуже легко зараз організувати тиск на парламент з боку суспільства з вимогою дострокових виборів. Да? Тобто там не мають сидіти люди Януковича в парламенті. Та проблема полягає в тому, що президент має мінімум повноважень, аби розпустити нардепів. Достроково припинити повноваження Верховної Ради він має лише з трьох причин. Приміром, якщо протягом 60 днів після відставки Кабінету міністрів не сформовано персональний склад уряду. Однак такий сценарій уже не дійсний. Також, якщо протягом 30 днів пленарні засідання не можуть розпочатися. Але ж народні депутати нині збираються справно. Дарма, що майже нічого не голосують. Третій варіант – найреальніший. Якщо протягом одного місяця у Верховній Раді не сформовано коаліцію депутатських фракцій. Отже, зараз парламент стоїть на порозі фактичного розколу нинішньої більшості або ж формування нової. Я чув про переговори Розпустить чи ні? Що зробить Порошенко з парламентом? Розпустить чи ні? Що зробить Порошенко з парламентом? Над цим Арсеній Яценюк поїхав до Ангели Меркель. Прем'єр-міністр два дні обговорюватиме із німецькою канцлеркою майбутнє України. Крім того, візьме участь у саміті з енергетичної безпеки. Переможець президентських виборів Петро Порошенко у Києві готується до інавгурації та залучає в команду нових закордонних радників. Політолог Олеся Яхно, наша гостя, поговоримо про післявиборчу Україну. Добрий вечір. Доброго вечора. Яка вона післявиборча Україна?
Щось змінилося до 25 травня і зараз? Ну, звичайно, багато що змінилося, хоча післявиборча Україна, вона з багатьма проблемами. Так, але є певна точка відліку, це все-таки легітимно обрана влада, легітимно, тому що досить високий рівень явки був на виборах. І те, що кандидат переміг у першому турі, це взагалі, по-моєму, вперше в українських реаліях на президентських виборах. От тому, безумовно, змінилися реалії, але це є як точка, да, відсчоту для можливих подальших дій. Або вони будуть активними, успішними, або вони не будуть активними, успішними. Які подальші, принципі, дії нового президента? Ну, і в принципі, ми вже зараз бачимо, перше, це активізація АТО, яка одразу почалась після виборів, власне. От. Ну і по-друге, це буде парламент і можливі кадрові призначення. Ну і крім того, співпраця на зовнішній арені, це як з Заходом, так і складні переговори з Росією. Тут медіа пишуть, що наступного тижня з 3 по 6 число Петро Порошенко зустрінеться з Обамою у Польщі. Перша зустріч із західними політиками, це значить, що курс залізно прозахідний. Ні, ну так не можна казати. Насправді, це вже є великим позитивом, що Росія визнала вибори, а вона їх визнала, по-перше, де-факто, коли відбувалось голосування в Росії. Ми знаємо, що там було декілька, по-моєму, близько 5 дільниць. От, а по-друге, ну, офіційно влада визнала, і це вже є позитивом. Неможливі були зараз, звичайно, переговори, чи перша поїздка, я маю на увазі, закордонна, не внутрішня, а закордонна в Росії. Ну, це природньо, це і так зрозуміло. От. Хоча Росія, звичайно, ми чули заяви Лаврова про необхідність саме двостороннього діалога без зовнішніх посередників. Україна відреагувала, я вважаю, правильно відреагувала, що неможливі зараз в таких складних умовах переговори без посередників. Тому курс, ну, це прогнозовано насправді. Я не думаю, що було б дуже дивно, якби перша поїздка була в Росію, наприклад. Наприкінці лютого Україна знову повернулася до парламентсько-президентського державного устрою. Без парламенту український президент не президент. Що робити із цим парламентом? Чи працювати із цим, чи обирати новий? Я думаю, що в будь-якому разі завдання цього парламенту – це зміни в Конституцію, в першу чергу зміни самих виборів парламентських, закон про вибори. Він потребує, я думаю, що тут буде така одностайність за відкритими списками все-таки. От, тому в першу чергу цей парламент повинен виконати функцію внесення змін в законодавство. Інша річ, що ясно, що багато депутатів не захочуть дострокових виборів. От, тому що багато хто вважає, що вкладені ресурси не обов'язково фінансові, а взагалі як такий ресурс, да, і от, не потрібно перевибори, але все-таки я схиляюсь до думки, що з великою вірогідністю відбудуться дострокові вибори, причому восени цього року. А зміни до Конституції мусить вносити коаліція. Це широка коаліція всіх фракцій, чи назбирають до теперішньої там 226 конституційної більшості? Ще що з парламентом буде? Вони ж мусять в 30-денний термін щось показати. Да, я думаю, що у парламента просто не буде іншого вибору, як реально вносити зміни в конституцію, тому що інша річ, що наскільки це буде все-таки діалог, да, між парламентом чи президентом, чи це буде все-таки конфлікт між парламентом і президентом, але я все-таки думаю, що це буде більше діалог, тому що депутати десь там душі сподіваються, що можна відтягнути дострокові вибори парламентські, принаймні частина з них. Тому я не думаю, що в них буде прагнення вступати зараз в конфлікт з президентом, особливо, коли в нього високий рейтинг. А традиційно на старті будь-якого президента, коли він приходить лише до влади, в нього традиційно високий рейтинг, який йому дозволяє себе вести, можливо, з більш сильної позиції, ніж президент, скажімо, через 2 чи через 3 роки. Це природно. Так хто піде в парламентський союз, в команду Петра Порошенка? Всі, крім комуністів, чи і ті підуть? Я думаю, що всі, крім комуністів, можуть піти в публічний союз, ну, я маю на увазі відкритий, да, заявляти, що ми підтримуємо ініціативи президента, хоча для цього не обов'язково вступати в коаліцію, прямо можна голосувати, основне, як будуть голосувати. Комуністи знаходяться під відкритим питанням, в тому сенсі, що є ж запит там в Мін'юст, і там незрозуміло взагалі, яка буде доля комуністів, принаймні в такому складі і в цьому парламенті. Тому, я думаю, буде неприродно, якщо вони підуть на публічний конфлікт. Інша річ, що можуть виходити, там і так сама фракція зараз під загрозою, оскільки вийшла, ж ми знаємо, мажоритарник єдиний, який був. Він вийшов з складу фракції, і там не зовсім зрозуміла ситуація з самою фракцією.
фракцію. Можливо, на рівні депутатів окремих, які будуть виходити з фракції, вони можуть підтримувати президента також. Що ж, ну пані Калетник веде свою гру. Я вам дякую за розмову. Йдемо далі до новин. Політолог Олеся Яхно була нашою гостею. Говорили про післявиборчу Україну. Далі буде ще більше новин. Покажемо таке. На Майдані Незалежності почали демонтовувати намети. Залишати головну площу країни згодні не всі. Хто відповість за масові вбивства на Майдані та в Одесі? Родичі загиблих провели мітинг під головним управлінням МВС. Завтра останній день переговорів про газ. Чого вимагає Україна і на що погоджується Росія? Майдан не йде. Намети із центра Києва не прибиратимуть. Крім того, вуличні активісти планують облаштуватися в будівлях у середмісті. Так координатори руху відреагували на заяву Віталія Кличка. Майбутній київський голова попросив їх піти і звільнити центр для автомобілів. Чому барикади стоятимуть, з'ясував Володимир Клюєв. Про заклики майбутнього мера звільнити Хрещатик для проїзду транспорту, наметів на головній вулиці столиці поменшало не набагато. Майданівці пояснюють, умов, виконаних владою, недостатньо. Умов лишилося небагато. Завершити люстрацію та провести вибори до парламенту. Тоді, запевняють мітингувальники, їм і нагадувати не доведеться. Самі речі зберуть і роз'їдуться по домівках. Що-то я цього нічого не бачив, ніякої люстрації. Читал также в интернете, утеряли 196 уголовных дел, которые были возбуждены по Майдану. Вот. Ничего вообще не произошло, кроме того, что поменяли президента и выбрали мэра Киева. Кличко нам не влада. Просто вийшов, щоб люди, як сказати, за нього проголосували. Та задля комфорту киян майданівці все ж готові дещо посунутись. Може, там потрібно проїзд до КМДА, то можна трохи посунути сюди. А Майдану немає сенсу розходитись. Зміститися можна трохи. Але якщо вони так хочуть нас злити, так може бути третій Майдан. Самі ж кияни до Майдану ставляться неоднозначно. Хтось готовий пожертвувати вільним пересуванням задля збереження революційної романтики. А комусь це вже набридло. Мішалі лі барикади Парижа, в час Великої французької революції, проїзду цих самих колясок, от цих от фаетонів. Ну що за бред? Ну время-то какое? Я киевлянин. Нормально пройти, якщо чесно говоря, невозможно. Поэтому... Надо это все решать как-то другими методами. А как бы вы решили? Ну, в крайнем случае, палатки можно убрать. Что надо народу всем сейчас работать больше. З такою ж пропозицією виступив і сам Кличко під час відвідин майбутнього місця роботи, тобто будівлі КМДА. На сьогоднішній день нам потрібно, щоб місто Київ, країна почала працювати. Починала працювати, поверталась до нормального життя. У самій міській адміністрації, якщо вірити напису на головному вході, йде ремонт. Відтак її повинні звільнити, каже один із мітингувальників. Нині у приміщенні майже не лишилося майданівців. Готують КМДА до в тому, що сюди перейшла законно обрана влада, мер, і тут повинні засідати державні органи служби. Зараз КМДА відремонтується, і вони сюди будуть заїжджати для того, щоб управляти містом і областю. Мітингувальники кажуть, що мають домовленість із майбутнім очільником столиці. Начебто Кличко заявив таке. Можна барикади вже не знімати, але віддайте хоча б КМДА. Експерти ж кажуть, заяви Кличка про розблокування Майдану та будівлі КМДА трохи не на часі. Такі заяви треба робити тоді, коли людина вже вступила на посаду. Віталій Кличко ще не набув офіційних повноважень міського голови. Крім того, власне кажучи, це і не компетенція міського голови за чинним законодавством, а компетенція голови міської державної адміністрації. Хай там як, а на Майдані бачили лише кілька демонтованих наметів. Про охочих поїхати найближчим часом по домівках там поки не чули. Володимир Клюєв, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес». Найважливіше рішення столиці – ухвалювати винятково на місцевих референдумах. Так вважають більше половини жителів. Прийдешній вигляд Майдану Незалежності теж повинні вирішувати люди. Такі результати соціологічного опитування компанії Research & Branding. Дослідники спілкувалися із 8 сотнями киян. Майже половина із них вважає, що мером повинен бути винятково корінний житель.
Четвертий місяць пішов, а в Міністерстві внутрішніх справ і досі не кажуть, хто вбивав людей на Інститутській. Хто винен у смерті десятків людей в Одесі та чому так багато смертей під час антитерористичної операції? По відповіді на ці запитання під будівлю МВС прийшли родичі й друзі загиблих. Що каже міліція, чули наші кореспонденти. Зранку під будівлею МВС було людно. Мітингували родичі загиблих у лютому на Майдані, 2 травня в Одесі та впродовж АТО на сході країни. Люди обурені тим, що міліція не називає жодних імен винуватців і закидають правоохоронцям фальсифікації та затягування розслідування. Нам не сказано на сьогоднішній момент, ніхто на політичному рівні насправді безпосередньо віддавав накази знищувати, ніхто керував цими операціями безпосередньо, ніхто та людина особисто пофамільно, хто натискав на гачок. І так само є багато про Одесу, вже про новий уряд, час, коли Аваков був міністром внутрішніх справ. Мітингувальники певні, нинішня влада аж ніяк не краща за колишню. Мовляв, якби нові чиновники дійсно шанували подвиги людей, винні давно були б знайдені. Просто скільки людей погибло на Майдані, а нічого не змінилося. Як були при власті, просто одна банда змінила другу. Деякі з протестувальників взагалі пов'язують нову владу з режимом Януковича. Мовляв, усі події і під час Євромайдану, і в Одесі, і протягом тієї ж антитерористичної операції виглядають зрежисованими. Уже так справа не зійшлась за тією купкою людей, просто пройдисвітів, які зібрались в Верховній Раді, за цим пройдисвітом Турчиновим разом із його Аваковим, які несуть, якщо не половину, то точно третину відповідальності політичної за смерті людей тут в Києві у січні і лютому, які несуть відповідальність за смерті людей в Одесі, які несуть відповідальність за убитих українських людей, українських військовослужбовців і мирних людей на Східній Україні сьогодні. Мітингувальники кажуть, приходитимуть до міліцейського очільника доти, доки він або подасть у відставку, або ж нарешті почне реальне розслідування загибелі людей. І обіцяють, що їхня акція буде безстроковою. Ми будемо тут ходити, якщо треба, будемо ночувати, де угодно, як угодно. Якщо прийде Аваков, якщо не буде нічого робити, ми можемо навіть і самосуд над ним устроїти. Якщо він нічого не може зробити, значить пусть уходить, пусть більш компетентний чоловік приходить на його місце. Втім, отримати сьогодні відповіді на численні запитання люди так і не змогли. Дочекатись міністра чи хоча б якусь уповноважену особу від МВС їм завадила група міцних молодиків, які представилися самообороною Майдану. Між ними та мітингувальниками спалахнула суперечка. Після цього учасники акції, серед яких були переважно жінки, почали розходитись. Адже силове протистояння, на думку родичів загиблих, не найкращий кінець для мирного зібрання. Євген Антоненко, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес». Бійців внутрішніх військ засудили за знущання з активіста Майдану. Печерський районний суд Києва оголосив вирок за катування холодом Михайла Гаврилюка. Один міліціянт отримав 3 роки тюрми із річним випробувальним терміном, а другий – 2. Тобто підсудні можуть і не сісти, їм достатньо не порушувати закони до наступної весни. Нагадаю, наприкінці січня інтернет облетіло відео, як на вулиці Грушевського бійці внутрішніх військ МВС на морозі знущалися із оголеного чоловіка. Особи винних у тортурах встановили. Пізніше козак Гаврилюк заявив, що вибачає їх. Незважаючи на це, проти них почали карну справу. Податкову міліцію реформують у службу фінансових розслідувань. У новому формуванні будуть управління боротьби з організованою злочинністю і економічними злочинами МВС, по одному підрозділу СБУ і Держфінінспекції. Голову служби та його заступників призначатиме і звільнятиме Кабінет міністрів. Раз на рік борці з грошовими оборудками звітуватимуть Верховній Раді. Відпрацьовується структура. Такі підрозділи будуть в кожному регіоні. Будуть жорстко підпорядковані, централізовано, наверх. І саме основне, яким чином будуть працювати. Функції оперативно-розшукової діяльності, попереднє слідство, контрольно-перевірочна функція.
Україна має сплатити Росії половину боргу за газ. Так вважає Європейська комісія. Варто перерахувати 2 мільярди доларів до п'ятниці і ще півмільярда до 7 червня, наполягає уряд Росії. Енергетичний комісар ЄС Гюнтер Еттінгер оцінив вартість російського газу 485 доларів за тисячу кубометрів невиправдано дорого. Перші три місяці року ми сплачували 268,5 доларів за тисячу кубів. Готові продовжити переговори. И, соответственно, договорились обсудить в пятницу 30 числа дальнейшие наши действия, в том числе и возможные варианты по цене на будущие поставки газа. И имея в виду, в первую очередь, конечно, что речь может идти только о скидке и о непересмотре условий контракта, который действует с 2009 года. Уряд невизнаної республіки Абхазія пішов у відставку. Натовп протестувальників у вівторок поночі змусив президента окупованої грузинської території поступитися. Разом із Кабміном полетіли портфелі з прокуратури та двох районних адміністрацій. Західні медіа опозиційний бунт поспішно назвали Абхазським майданом. Тбілісі, Брюсель і Вашингтон – волею Москви. ФСБ посунуло президента Олександра Анкваба, аби обрати більш прокремлівського керівника. У столиці самопроголошеної республіки Абхазії Сухумі почався свій майдан. Під будівлю адміністрації президента прийшли майже 10 тисяч протестувальників. Народу невизнаної світом держави від злиднів та корупції урвався терпець. Вимоги мітингувальників чіткі, настрій рішучий, а плани мирні. Хто б не вийшов, хто б що не сказав, ми под аплодисменты проведем Александра Анкваба, не президента уже, Александра Анкваба. Президент самопроголошеної Абхазії погодився на перемовини з опозицією. Утім, умову відправити у відставку Кабінет міністрів Олександр Анкваб відкинув. У підсумку протестувальники взяли будинок уряду під свій контроль, а опозиція перебрала на себе тимчасове управління республікою. Більше сюди ніхто із числа сьогодні ще називавшихся руководителями країни не має морального права перейти пороги цих зданий. Водночас Олександр Анкваб стверджує, що й досі контролює ситуацію у республіці. Силові структури переведені у посилений режим несення служби. Генеральна прокуратура почала розслідування за статтями масові заворушення та хуліганство. Дії опозиції чинний глава назвав спробою державного перевороту. Ми ще маємо шанс ситуацію повернути в правове русло. Юридично це, звісно, попытка силового захвата власти вооруженным путем. У ситуацію у самопроголошеній республіці вже втрутився Кремль, який хоче зберегти нинішню владу. Туди терміново вирушила російська делегація. Адже якщо влада в Абхазії зміниться, вона навряд чи буде більш проросійською, ніж нинішня. Максим Дорошенко, новини телеканал «Бізнес». На цьому у мене все. О 22-й в програмі «Хороший день» про ленд-ліз від Порошенка. Це кредити на Збройні Сили від союзників, а також про гнів Майдану на Віталія Кличка. Максим Сікора говоритиме із політиком Степаном Гаврешем. Лишайтеся із каналом «Бізнес».